Побачимося у березні, хоча це ще не точно. Виконком Одеської міськради офіційно зупинив дію пішохідного центру у вихідні дні. Зазначимо, що машини на Дерибасівську та Ланжеронівську повернулися ще минулої суботи. Причина, якою своє рішення аргументує влада – побажання бізнесу та місцевих жителів. Мовляв, у холодну погоду деавтомобілізація несе лише одні незручності. В связи с погодными условиями, в связи с тем, что в Одессе, вы знаете, погода бывает такая, скажем так, приходит внезапно, то есть это и дожди, и гололед, и, возможно, и там снег. Мы достаточно внимательно общались с бизнесом, с местными жителями и получили такое пожелание в ответ, чтобы все-таки действия пешеходного центра на период зимы приостановить. То есть сейчас мы провели такой достаточно подробный опрос, опросили больше 108 представителей различных бизнес-структур, которые оперируют. Конечно, там в этом были определенные сложности. Прибічники пішохідної зони вже встигли публічно висловити свою думку, провівши перед виконкомом акцію протесту. Основний меседж протестувальників такий – замість того, щоб повертатися до заводських налаштувань, чиновники та урбаністи, наближені до міської влади, мали покращити та вдосконалити ідею.